На трьох пляжах курортного селища Затока, що в Одеській області, морська вода не відповідає санітарним вимогам. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб Мінохорони здоров'я повідомили, що якість води перевірялася на 22 пляжах Одеси та регіону. За результатами дослідження, три проби не відповідали гігієнічним вимогам. Це пляжі Центральний, Сонячний та Лиманський. Усі вони розташовані в курортному селищі Затока. Також досліджено більше 150 проб питної води в Одеській області. Перевищення санітарно-мікробіологічних норм МОЗ виявили в чотирьох зразках: міста Вилково, Роздільна, Савранч. Ще у 8 пробах з міста Татарбунари та Болград зафіксували невідповідність санітарно-хімічним вимогам. До того ж, в Одесі спостерігається нашестя медуз. Зграя морських тварин помітили на великому фонтані. За словами експертів, медузи з Азовського моря перебралися на Чорне. Їх навала в першу чергу свідчить про те, що море забруднене.